So many children dying, an unjust war. All the buildings crumbling, what are you fighting for? We are with you, we stand by you, stop Ukraine. Доброго всім вечора, мої маглонароджені друзі. Радий всіх бачити. Одну секунду, один момент. А ми між тим повертаємось до... Так буде краще. Світу Гаррі Поттера, всесвіту Гаррі Поттера, де немає поки що самого Гаррі Поттера, тому що ці події відбуваються більше ніж за 100 років до його народження. Ми знову в Hogwarts Legacy. Так, одразу кажу, я буду періодично пускати очі, оскільки на днях я розхрінячив монітор. І... І я не можу... Раніше я читав чат отут-вот на моніторі. Вот. Зараз я читаю на гаджетах. Сподіваюся, у вас все добре. Так. Що у нас там за завдання є?
О, нам Експілярмус пропонують. Давайте підемо до професора Гікат. Так, я то вже прочитав. Дивно, а чому не показує маршрут, куди йти? Завдання. Ага, нам треба 5 разів використати, тому воно і не показує. Так, давайте тоді... Схрещені палички, сходимо в дуельний клуб. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Залюбки, професору, тільки мені треба знайти десь буде ворогів цих. Я бачив іншим разом. Ні, вона все ж таки наполягає просто, щоб я... Ішов саме до нижнього Хоуксміту. Окей, добре, дайте мені виконати маленьке завданнячко в дуельному клубі. До речі, почитав огляди на цю гру. От, претензія в усіх, хто в неї грав, одна і та ж сама. В принципі, та ж сама, що і в мене. Це карява бойовка. Лок цілий дуже погано пророблений. Дуже часто перемикається не на ту ціль, яку хочеться атакувати. Ну, будемо сподіватися, що найближчим часом вийде якийсь патч, на якому вони це поправлять. Так, я бачу тут якусь кімнату. Ні, замок я поки що відкривати не вмію. Мені треба десь знайти заклинання Аламора. До речі, by the way, як то кажуть, там є ще завдання з травології. Я зараз хочу глянути, яку винагороду за нього дають. Блін, давайте ми спочатку на нього, мабуть, підемо. Фейсбуку, мабуть, подобається тримати мене в тіньовому бані. Я себе починаю відчувати полковником, бо мені ніхто не пише. А що це таке? Ні, нічого. Так, я хотів би переставити інше заклинання. Перепрошую, трошки не те. Мені зараз не треба приховуватись, сховатись від когось буде. Тому... Замість заклинання невидимості ми поставимо Левіоса. Левіоса. Зараз має вийти десь міс Герміона Гренджер і сказати, що правильно казати Левіоса, а не Левіоса, як це було в книзі. 44 монетки. В Хогсміті можна буде щось купити. Вчора на тренуванні з приятелем якраз спілкувалися про цю гру.
Він так само, як і я, великий любитель Всесвіту Гаррі Поттера, а його донька маленька чекає, все ще чекає на листа з Хогвартса. От він якраз збирається купити цю гру. Так, можна і помовчати весь стрім все одно. I'd wager the Hufflepuff common room's the There's coziest. something in there. I just know Пофіндуй, господи, ну давайте без цих перекладів, ну... Пофіндуй, Коктевран, ну блін, воно зветься Ревенкло. Ну, мається на увазі, що... Дякую за лайк. Да, дочекайся там. Сашко, дякую за лайк, дякую, що завітав. Бо я вже тут сам сумувати почав. Так от, ніяких пофіндуїв та коктевранів тут немає. Є Ревенкло, є Хафлпаф. Власні назви не перекладаються. Починаємо. Сашко, я трошки не зрозумів, в тебе вимкнули світло чи увімкнули? Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous Mandragora. tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, Круто. let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Quickly, place your mandrake in the new pot and pat down the soil. Мобільний Кейстар взявся The за справу. soil should envelop the Дай root Боже. like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo. Гра насправді дуже чудова. Я ж кажу, єдина карява бойовка, ну будемо сподіватися, що вони її найближчим часом поправлять. Alright then, off you go. Бо на минулому стрімі в мене там люто пригорало на одному моменті, не тому що він складний, а тому що каряво працювало керування. Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get... I wonder if hippogriffs Так, will... професор. Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of.
Я просто дивлюсь на інших. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking technology like Просто a ще раз non-paid повторю, на fresh днях salmon. розхрінячив випадково свій монітор, я That's його what we зачепив, і plant він in екраном Destiny. упав на колонку, і Let us ну find і you some тріснув. seeds. I already have some, Professor. Pick them up in Hogsmeade. You've Новий visited монітор the я собі magic куплю mead. десь через пару тижнів. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one дослухаємо on such діалог late і notice. Почну Plant the seeds скиглити. there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy or roses? Так, а що там треба зробити? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Так, Wiggenweld potion, бадьян. as you all should know from Professor Sharp's class. Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora. Китайська The жуюча Chinese капуста. chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Так, нам сюди. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Вперед, Орле, а я за вами. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian! And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Go on, grab a few of those cabbages. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Нічого не зрозумів. Look at that. Клас. They can get their mouths on. Класно тебе слухати. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Побігли? Так, а що це у нас є? Давайте подивимося, так розумію, це якраз
проти наших ворогів можна використовувати. How nice to see you, my young friend. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damned hearing. Так, окей, що у нас там по завданням? Make anything grow, we must first understand it. That goes 4 хвилини as well as лишилось. friendships. Kindness and concern are as necessary in the greenhouse as in the great hall. Завдання. Перепрошую, чи то я на погоду так реагую? What are you up to now? Позіхали цілий день. Окей, нам сюди. Wish I could see what Hogwarts looks like to muggles. А що тут за завдання? I'd spend all day in the Great Hall if I could. Воно поки що недоступне. Shouldn't there be aurors or someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogwarts? Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent. Цікаво, хто зараз веде зіллєваріння. Тому що професора Снейпа то ще немає. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might Блін, а в нас come його in немає. handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Майкл, дякую за лайк. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous.
У мене на районі, там де я виріс, наркомани отак ширку варили. Чогось згадалось. I see most of you have not forgotten how Жартую, to звісно. stir. Але район в мене був наркоманський. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain. Знову купувати, and will купувати, require you to be a купувати. bit Блін, на more штори тут теж треба скидуватись. resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Так, а куди йти? До нього в кабінет, правильно? I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office. He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Рудий Уизлі, пращур But she can't Рона be Уизлі. everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather, as you'll already be in Sharp's office. Майкл, with his я відповім на твоє permission. питання Perhaps you одразу could grab після it for me. діалогу. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Майкл, розумієш, в чому проблема? Keep your Зараз potions у зв'язку з війною ігор з українською локалізацією стає більше, але чому мало ігор роблять з навіть текстовками українськими? Бо в нас маленький ринок. Розумієш, якби... Так, Горбен Беркс. Так от, я просто пам'ятаю, от, коли виходив Кіберпанк, і була новина десь. Богдане, привіт. Так от, була новина про те, що виходить Кіберпанк. Ну, там от просто багато хто писав про те, що та я з торрента скачаю. Ну, просто після цього не треба дивуватись, що ну, видавець не зацікавлений в тому, щоб вкладати гроші в українську локалізацію. Те, що там деякі недалекі люди писали, що типу, чому там, типу, Відьмак 3 не має української локалізації. Типу, ціна української локалізації там дорівнює приблизно вартості вечері у ресторані SEO CD Projekt Red. Ну це маячня. Локалізація не копійки коштує. Цей не копійки коштує, це треба вкладати гроші і так далі. Богдане, ти що? Как я могу не поиграть в Atomic Heart во славу Росії матушки? Зараз, курва, це виріжуть хто-небудь і полетить по інтернету. Ні, вибачте, грати в Atomic Heart це зашквар. Якби... Ну, я не знаю, в мене навіть якби зараз...
Хоча вона в мене, до речі, в бажаних була в стімі, але це було давно, я хотів просто подивитися, вони її просто первинно анонсували її як таку клюкву, там набір клюкви, но... Блін, ні, то зашкварки, звісно. Чи то я The Day Before хотів пограти. Ні, брешу, The Day Before. Here's the flopper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Endurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Atomic Heart навіть і не збирався. Should you chop the Dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. Так, сок... А де рецепт? Рецепт де взяти? Листя бадьяна. А, вот. Перепрошую, от воно. Наявність гівна типу Atomic Heart от зайве підтвердження того, що свого часу не було судового процесу над комунізмом. Тому ми маємо таке гівно, якби. Просто там дехто там мав набережність порівняти з цим, з Вольфенштейном. Ну вибачте, в Вольфенштейні там головний герой, там син польського єврея, якщо я не помиляюсь, який бореться з нацистами. Тут це, блін, грати за КГБіста, ну, то конкретно зашкал. Є подібне гівно, зветься Піонер, здається, чи щось таке. Господи, коли я куплю другий монітор? Як я невчасно залишився з одним? Сашко, не засуджую, сам не граю. От, ну, тут це зовсім... Про танки то зовсім інше. Розумієш, як то кажуть, це другое. And now we add the mallow sweet, and... That's odd. What's happening? Так, це у нас... Ага, вже у нас отака штука є. Wait, it's not supposed to... Ah! Та приготував же ж уже. My Wigan World potion. Ой! Dragon Dung! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Курва, це підстава. I brewed an Endurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. Сашко, ти перейшов на цей, на європейський сервер? Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Ну, чи єдине, блін, в мене, коли запущений стрім, в мене ця гра не тягне на ультра.
Щас, знаєте, з моїм монітором не буде зрозуміло різниці. 1920 на 1480. Я зараз подумав, може перемкнути на цей. На ультра, ну, блін. Різниці не буде помітно, як зараз на високих граю, і я реально не помічаю різниці. А я коли грав в танки, я був тим, кого всі ненавидять. Я був артоводом. Так, тайник в замку. Схрещені палочки. От можна на схрещені палочки піти. Свого часу я багато грав в тундру, ну зараз мене в цьому плані як бабка пошептала. Лайки, сердечки бачу, дякую. Ой, слухай, вони таке роблять усюди. Там... Більше того, там навіть дітей вербують, щоб вони там, грубо кажучи, не фотографували об'єкти, критичну інфраструктуру і так далі. Так, а тут я ж вже відкривав. Слухайте, тут можна... Давайте зараз мікроквест пройдемо, тому що я зараз бачу другий орієнтир. Який нам треба знайти. Так. Інвентар. Це в нас що? Так, ага, от мапа. Сашко, не ображай Третій Рейх. Ти розумієш, в чому прикол? Третій Рейх був, грубо кажучи, диявольською структурою. Але структурою, яка мала ідеологію, ціль і тому подібне. А про рівень життя в гітлерівській Німеччині взагалі годі й казати. Якщо порівняти його з путінською помийкою, воно ж ні в яке порівняння не йде. Скажімо так, там про миття мізків там я хоча б можу зрозуміти. Якими дебілами треба бути, щоб вестись на пропаганду Russia TV і так далі. Я просто, ну, блін, я людина з математичним складом розуму, розумієш, я математик за освітою, я не можу зрозуміти цього. Навіть у Савка була, знаєш, якась ціль була. Теж дурнувата, абсурдна. Але, ну блін. Зараз я продивлюсь, щоб... Ох, блін, як я кувырком залетів. Секунду.
Так, і... Трошки зліва від того, я не в ті ворота, здається, зайшов. І там буде дзеркало. А може і в ті. Да, до речі, спробував офлайн пограти на клавіатурі. Я вам чесно кажу, на геймпаді зручніше. Третій орієнтир, що там, там... Блін, ти розумієш, тут не просто низький, тут... Це ж просто жах, який низький, я не знаю, ну... Так, картина, да? Ага, все, зрозумів. Дякую, Сашко, дякую за фоллоу, дякую за лайк. Товариство, ну, 2 тижні потерпіть, доки в мене з'явиться другий монітор. Зараз я перемикаюсь між чатами, але можу щось прогавити. Я на гаджетах перемикаюсь. Так, тут зачинено. Ну, просто розумієш, я от сьогодні дивився там пару випусків цього з Олександра Безпалова. Це вельмишановний пан з Харкова, він радіоелектроник, робить багато корисного для військових. Ти мене не відволікаєш, не переживай. В мене якраз Фейсбук в мене відкритий. В мене Фейсбук в мене планшет лежить. У мене просто другий телефон сів, і я не можу. У мене зазвичай планшет і 2 телефона. От, а в мене другий телефон, я провтикав його зарядити. Так, тут зачинено. І я от Twitch і YouTube, мені доводиться між ними перемикатись. Тут нічого немає. Здається, нагору нам каже, що треба повернутися. Але як тут цікаво, слухайте, де тут же ж він ходити, не переходити. І нам каже, що треба повернутися назад. Ні, ми вийшли за межі. Did you get your bit of root from Pippin? Дайте я ще раз подивлюсь на... Не туди поліз нам в інвентар. Так, за ним і тут має бути картина. Картина з... Поки що нічого схожого не бачу. Веселий монах вон. Блін, буде доволі прикро, якщо там нічого такого корисного не опиниться. Теоретично тут могло би десь бути.
Зачинено. Курва, тобі цього знає, де воно? The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Так, ну... Куди вона мене веде? Окей, не буду сильно заморочуватись іншим разом. Ходімо в дуельний клуб. I wonder if you might be able to help me with a small. Ні-ні-ні, чувак, трошки не до тебе. If only a new student would help me. Окей, прийшли. Яка краса. Нам треба десь взяти заклинання, яке відкриває замки. Сашко, а до речі, питання як танкісту. А через скільки часу зносять аккаунт, якщо ти в нього давно не заходиш? Бо ще я намагався зайти в свій, щоб перевести його на європейський, але в мене так і не вийшло. В мене було написано, що такого аккаунту немає. Okay. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? Да, давай, That'd be поїхали. brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Понеслась. Accio. А, блін. Something. Ще раз. Давай ще раз. Time, perhaps. Accio. Incendio. Levioso. Good one. Угу.
Далі що? Блін, я ж натиснув. Keep trying. Давай. Accio. Incendio. That's it. До речі, зарахував. А, ні, рано ще. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Є контакт. Excellent form. Цікаво просто, чи зарахувалось для завдання. Там завдання було 5 разів Thanks, Lucan. You've been a great використати help. інцендіо 5 разів. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. То ти троль ще той 80-го левела, я тобі скажу. Other jewelers had better beware. Так. Завдання зарахувалось чи ні? Да, інцендіо зарахувалось. Так, 10 разів кувирок треба зробити. Давайте пройдемо. Hello, Lucan. Is the final round of cross wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? Та легко. I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? З партнером досить. Ми вже цей без партнера Yes, спробували. Ну його нафіг. Then let's З get такою started. боївкою без партнера доволі We can make this a перегоряло в victory. мене добряче. That's the spirit. Їх 4? Accio. Levioso. Levioso. Incendio. Fringa. Act like a winner. Crescendo. Protego. Stupefy. There goes my way. Accio. Incendio. Твою дивізію. They made a crap's breakfast out of you that Так, round. спробую. Care to try again? Yes, I'm ready now. Просто зараз хочу подивитися, чи зарахувалося. Можна пробувати. Да, я зрозумів. Цікаве, завдання виконано, перша частина. Так, виконано. Levioso. Reparo. Is that all you've got? Sendo. Блін, та що таке? Чому його так швидко вбивають? Care to try again? Да, спробуй. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Protego. Fringa. Accio. Levioso. Levioso. Confringo. Accio. Levioso. Fringa. Stupefy. Fringa. Levioso. Accio. Incendio. Confringo. You're better than that. Щось персонажі забули і цей. Accio. Confringo. Його друзі про нього взагалі забули. Levioso. Act like a winner. Fringo. Defendo.
Levioso. Accio. Incendio. Levioso. Так, цей вже готовий. От і баг. Чого ти на неї не наводишся? Accio. Incendio. Levioso. Levioso. Incendio. Здравствуй, кіберпанк. Accio. Ну от я тупо не можу навестись на нього. Incendio. Як мені цього персонажа валити? Levioso. Accio. Incendio. Да, без багів тут не обійшлись. Accio. От як мені тепер? Levioso. Incendio. Ну тепер тільки спалювати, тому що... Accio. Ну давай, пробивай його. Levioso. Фігня якась. Perhaps one day I'll sign up for a round. What a victory! You've won the tournament! I'm just pleased to have Дякую, done as well дякую, as I дякую, did. всім дякую. And Тільки we're це pleased to багів, have тому що вони such не a gracious рухались. champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Блін, я Wonder забув, how що my кувыркатись herbology plants треба. are doing. I haven't tended them in ages. Так, блін, де ж мені тепер ворогів знайти? Сім перекатів треба зробити. Окей, ходімо в Хоксміт. В Хоксміт ми можемо, здається, переміститись за допомогою швидкого переміщення. А якщо так? Карта миру. Ми там ще не були. Тому логічно, що доведеться йти на своїх двох. Будиночок Хагріда. This could prove dangerous if I'm not careful.
А я хочу тут це дослідити. Є тут щось цікаве? Угу, бачу. Revelio. Відкрию маленьку таємницю, це нам знадобиться в майбутньому. Коли ми знайдемо виручай кімнату. І зможемо там розставляти всілякі приколи. Горбаний отвар. Так, можна сюди спуститись. Вниз. Так, а хто це там у нас плаває? Колекції. Ну, ще кіно бачив. Оу, обережно. Можна знадобитися. Levioso. Accio. Щось воно не хоче. Ти, походу, ти не хочеш з води, правильно? Чи воно зависло? Теж. Що це таке? Incendio. Revelio. Incendio. І що тепер? Дивно. А, все, зрозумів. Це насправді дуже просто. I should investigate. Невеличка головоломка. Так, а у нас там щось цікаве з'явилось? З зовнішнього вигляду, наприклад. Так, ось воно. А настільки тут з'явилось? Хай буде так. Буде трошки нагадувати професора Квірла з фільму «Гаррі Поттер» і та «Філософський камінь». А, ось воно.
Це все? Гадаю, що так. То давай йди сюди, а? Вона не хоче виходити? Дякую за лайк, хто там поставив. Вона, походу, зависла. Угу, так, взяли, все, можна йти. Accio. Лунне каміння. Ну, можливо, для чогось і знадобиться. У нас рецептів поки що небагато. It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll, and Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student.
I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. Ого, скільки тут всього? I've always said... I beg your pardon! How dare you threaten me? What's going on here? Зараз прийду. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Вже біжу. They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a Смертожери того часу. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be... Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! Protego! Now you've done it. What's happening? Почекайте, мені коварки треба. Мені треба зробити 7 коварків. 2. Та почекай, ну не треба. Ну не чіпай його. Я забув, блін. What are you doing? You insolent crap! Да, ну не чіпай його, будь ласка. А, курва. Ну, на холеру ти лізла. О, ще. I'll watch the light go out of your eyes. Давай. Я ж не проти. Get over here, you insolent! Hold them off, Reducto! I'm not going anywhere with you. You'll take this student over my dead body! Я не про... Such agility! Скільки там мені ще треба зробити? Мені просто лінки потім шукати цих... Ще раз і будете відгрібати то. Любі друзі. Ох, курва. Tell Rookwood to find me himself. Incendio. Just wait till I hate heights! You'll feel that tomorrow. If you last that long. No! Reducto! Not so tough now. Бо я ж захистився. Levioso. You're a bit dodgy with your Accio. skills, aren't you, sweetheart? Expulso. I think that one hurt. That's proper food. Coward! Levioso. Good luck next time. Expulso. Levioso. Блін. Давайте ще раз. Я сподіваюся, зарахувалося, не треба буде наново це виконувати.
Давай, що ж так довго. I'll watch the light go out of your eyes. Oh, I'm gonna enjoy. Звісно. Так, завдання. Виконалось завдання? Ні, не виконалось. 3 рази треба кувыркнутись. We can hold them up! I'm not going anywhere with you. You'll take this student on the fight, buddy! You'll feel that tomorrow. If Воно you ще last подвійним that long. атакує. Is that the best you got? Clumsy little fool. Levioso. Accio. Incendio. Tell Rookwood to find me himself. Production. Knew you were Levioso. Accio. Incendio. You're easier to spot than an eruption. Так, ця вже готова. Levioso. Accio. Incendio. Отак от. Де мій диплом Хогвартса? What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. О, так, поговорити. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff. Brilliant potioneer. Has her own shop in North Hufflepuff, курва. She's a traveling До речі, vendor. про всяк Here's випадок, what's going on in the фанатська група Highlands before I почала... Одна фанатська група почала переклад субтитрів українською мовою, так що можете їм допомогти, якщо маєте хист і час. Найголовніше. В Твіттері можна знайти. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious Так, Мерлін fixtures he left навчався here в Хогвартсі. centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Дякую за лайк is an чи за фоллоу. important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Окей, good. Yes,
take plenty, even if you already have some. Добре, I have the дякую. mallow sweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallow sweet on the swell, and Де вона є? what happens? Почекайте, питання в тому, як? Він в мене чомусь не... Ага. От, все, зрозумів. Знайшов. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Яка краса, Хогвартс. Revelio. Levioso. Accio. Incendio. Merlin's beard! The flames make the pyre sink. Є. Одна, друга, третя. Merlin himself would be proud. Готово? Merlin's beard! How beautiful! А от і сам Мерлін. What a day! I can hardly believe it. Revelio. Поговорити з нею, окей. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. Дякую за лайк чи за Are фоллоу. all of the trials like this one? Я, на жаль, not не можу precise. побачити, скільки в мене Well, I think наразі each тільки has один those монітор. telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Yes. Так, тут десь сундук має бути, правильно? Ось він. І ще тут мають бути. Питання в тому, де вище, нижче. Wonder who lives here. Мабуть, в підземелі десь, чи ні? Ні, ось. Щось є. Incendio. Мабуть, в будинку. Там зачинено. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Так, ми можемо тепер повернутися в Хогвартс. Ми спочатку йдемо до професора Гекат. По дорозі я хочу подивитись.
І, будь ласка, карта Хогвартса. Та курва. А як тепер все... Куди-небудь сюди. Ревеліо як Dark Vision в Assassin's Creed. Так, я хотів подивитись інвентар. Курва, я це десь бачив. От серйозно, десь я це бачив. Рукоять паличок знайшли. Давайте знайдемо інше, бо... Мені оця подобається. Хай буде так. Совіча пошта. Що у нас там прийшло? Так, спочатку до професора Гекати. Гекат. Що це таке? Оцю картину, що нам треба для того, щоб знайти тайник, я десь бачив. Вона мені на очі траплялась. Хочеш? Дякую за лайк чи фоллоу. Не знаю, що то було. Я просто тащусь від музики тут. Просто вона мені експіліармус дасть заклинання. Карта. Да, змінити день.
you were able to take care of everything I had asked you to do. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches Так, Гаррі and Поттер за wizards you might допомогою encounter. цього заклинання забаранив Spellcasting requires a focused Волдеморта. mind Да, and a він, до речі, не steady Волан-де-Морт, він Волдеморт. Expelliarmus. Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. Professor, do you have a moment? I do. What is it? I wondered, did you attend Hogwarts? I did. I am a proud member of Ravenclaw House. Ревенкло, Why який do you когтевран. I was curious as to how Hogwarts has changed over the years. I see. Well, the castle itself, as I'm sure you have surmised, is full of surprises. I dare say more than the staircases change around here. As for the students, well, they seem to get more capable every year. Although, we got up to just as much mischief in my day as you seem to now. I used to look the other way at all sorts of roguery when I was head girl. I can tell you, however, that I did once admonish a certain Phineas Nigella's Black for enjoying a sugar quill during a lecture. I hadn't realized that you and Professor Black were, students here together. Appearances can be deceiving. You see, I was once wounded by time itself. Time itself? I never would have imagined such a thing. Ah, well, it was the risk I took with my prior position. Чекайте, це не вона свого часу відправилась на 300 років назад за допомогою маховика часу? Unspeakable. What does... As you might suspect, I cannot speak about what we did. Suffice it to say, the job was not without its hazards. Now, I hope I've satisfied your curiosity for the moment. You have. Thank you for speaking with me, Professor. Keep up with your wand work. One must always be prepared for mischief, both inside and outside of the castle. Так, давайте замість репару зараз поставимо. Де Expelliarmus? Де воно? А, от Expelliarmus. Expelliarmus! You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. Цілком може бути. Окей. Так, яке наступне у нас завдання? Я хочу все ж таки вирішити це завдання. Курва, це вам на ребуса Єрмака розгадувати. Дякую за лайк. If you step in the wrong place and become engulfed in a stench. А, блін. Західна вежа. Imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. At least you didn't do what that first year did. Spent hours collecting different only to find it was all... Я не з того боку зайшов.
Там, здається, у внутрішньому дворику є... Джордж, ну нічого, подивишся. Я радий, що мене... Чи хтось мене дивиться, тому що онлайн взагалі зараз... Я так трошки на самоті бігаю. Що зі спорядження у нас з'явилось? О, курва. Окей. Я хотів подивитись, чи можна в задній дворик переміститись. Сходи. Мабуть, ні. Ну, добре, знайдемо так дорогу. Revelio. Що це таке? Accio. Incendio. Expelliarmus. Levioso. Revelio. Щось тут є. Але в нас наразі немає закляття, яке б його вскрило. defending That youngun's now a teacher herself. It's a wonder she's not gobbled up by her own fanged geranium. Accio. Ще одне. Чудово. Fills our stone hearts with joy to be in the presence of such arrogance. Так, десь тут є вихід в задній дворик. Так, оце він. Так, блін, так тут був. Off on another adventure, are we? Дивно, що мені його не показало, або я просто його не помітив. Треба пошукати сходи, які йдуть нагору. Ну просто вже заінтригувало. Ну тут сходи йдуть нагору. Stairwell looks promising. I can appreciate Hogsmeade all year round. Курва, я просто неуважний, от вона. This looks like the portrait from the map. Я ж сказав, що я And бачив. where's the treasure? Там же була маленька стрілочка. There was a doorway hidden within the portrait. Ось вона. I wonder what came of Arthur's search. Шкільна форма історика. А тепер можна йти назад. Почекайте, тільки що ж дало мені. Ну ні, так ні. А, перепрошую, нам до містера Артура.
Курва, тут зачинено. Так. Сюди не пускаю. Ну, відкривай. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Клас, дерева яке. Ну і на холеру я сюди прийшов. Obviously, Hogwarts is the best wizarding school in the world. Everybody knows that. Revelio. Десь тут має бути вихід. Always wondered what the other house's common rooms look like. Так, ось ми і тут. What have you learned? Hello, Arthur. Thought you might like to know that my map led to a doorway hidden within a portrait. Oh, how clever! Mine led to the boathouse. Barely found the treasure before I saw the headmaster coming. He shooed me out of there, but not before I got a few galleons richer. What did you find? I found what I believe is an authentic historian's uniform. Oh, that's lucky. Seems as though we both had success. Glad I enlisted you to join me. Well, on to the next Hogwarts mystery. Wonder if a quick rummage round Weasley's office might yield anything interesting. Frankly, I'd rather limit my excursions to Hogwarts. Так, що у нас там за наступний квест? Ну, як це нема задач? Є задача, от скоп у нас. Де він? Мапа. Можна сюди переміститись. Добре. Я просто якраз хочу пройти ще один квест і попрощатись. Окей. Scrope? Who is Scrope? От вухастому діло.
Це, до речі, той самий міст, який Річ Фінніган підірве в фільмі Гаррі Поттер та Дари смерті 2. What are you up to now? Revelio. Що мені з тобою робити? Accio. Revelio. Тут нічого. Так, а що треба зробити? Завдання. Ну, я сподіваюся, воно під ним. Accio. Levioso. Accio. Ти можеш опасти. Ще, здається, цей не рухав. Дивно. Revelio. Почекайте. Nice to see you, my young friend. Я бачу одне... Ну, одне... Ага. Accio. Revelio. Accio. Курва. Вот курва. Revelio. Accio. Ну, наводись. Levioso. Accio. Ну, приблизно здогадався. Levioso. Pumpkins. Ти мене трошки I підзаколебав. think I know just the place.
Revelio. Угу, ось воно. Сюди. Та от же ж вона. Down to the water's edge. This had better not be a trick. Ой, обережно. Тут високо. Тут я вже був. О, аж це ще таке. Цікаво. Давай, слухам. О, це вільний ельф. У нього є одяг. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. Happy to help, especially if you can shed light on the book. Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honor her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. Перепрошую, це в мене на телефоні звук вимкнувся. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast. Place it on the pedestal there. Good luck. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your pages. And the ring. Ну, з пірічком це ми потім подивимось, сюди нам сюди повертатись. Ах ти курва! Давай, іди сюди. Protego! Levioso! Accio! Levioso! Levioso! Protego! Блін, ще не вистачало, щоб мене якась ящерка вбила. Stupefy! Protego! Stupefy!
Так, що у нас тут є? Incendio. Levioso. Ну я поки що тут відсиджусь. Incendio. Тільки вниз не падай. А я повз пробігти зможу? Блін, там, по-моєму, ще третя десь. Так. Levioso. Protego. Levioso. Давай, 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 давай. Levioso. Accio. Так, а я нічого не можу зробити? Ніякого зілля? Пощастило. Levioso. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Так, ну я там потрошки. Ого, блін. Дістав звідти навіть. Levioso. Incendio. Супер мінус. Levioso. Блін, мені зараз срака настане. Expelliarmus. Levioso. Incendio. Accio. Expelliarmus. Levioso. Та не сюди, вот. Давай, давай.
Levioso! Incendio! Levioso! Accio! Levioso! Accio! Так, я сподіваюся, воно це бревно не може подолати. Levioso! Incendio! Ох, блін! Твою дивізію, остання залишалася. Так, блін, давайте я спробую просто пробігти, а? Ну реально, на кожну таку наволоч зараз розпилюватись, то трошки забагато буде. Revelio! Ні-ні, ось вони всі. Хрінушки. Фігушки. Не хочу з вами битись. Ух, курва. Вони за мною сюди не йдуть, да? Why would I need a piece of toast? I suppose that's where it goes. Ну просто не хочу реально час на це витрачати. От такое. Could it be? A visitor? О, такое. А це якийсь безголовий чувак. Не майже безголовий нік. Oh? Ah. Ooh. Ah. The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? A house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here. Ah. Sorry to say, I sold the ring a long time ago. Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. I'd like to have those pages if you don't mind. They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next? Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages. I think I could guess how you died, but who did it to you?
I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze. After Look, that, I he's felt, Volvia. well, lightheaded. That's all I remember. Hence, if you do visit the cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light Прямо як breeze. в Індіана Джонс і останній хрестовий похід. Why did I need the toast to get in here? Oh, that was Apollonia's idea. Seems some squids love toast. They should have taught you that at Hogwarts. How is it possible to steal from Peeves, a poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor, whatever's sure to cause the most chaos. He dropped them after a particularly aggressive romp through the library. Окей. I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. Мені обов'язково таким самим... Ага. Є. A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Обов'язково таким самим чином повертатись назад. Там просто... Revelio. Так, товариство, з вашого дозволу, я зараз збережусь. Давайте будемо прощатись. Радий вас всіх був бачити, бережіть себе мирної і спокійної всім ночі. На все добре.